якщо хтось невідомий знайшов якесь будь-яке посвідчення з фотокарткою, з персональними даними, не міг використати дане посвідчення в злочинних якихось схемах. Мені позвонив мужчина і сказав, що він знайшов мої документи і вернет їх за вознаграждение. Подведет товарищ, и хотелось бы, чтобы какой-то бы задаточек кинули небольшой, потому что для гарантии, чтобы было, сами понимаете, такая ситуация. Я бы на карточке оставлю, вы бы скинули бы на нее там, ну не знаю, 100 хотя бы, это символически. Якщо ви вже бачите таку ситуацію, назначайте зустріч, беріть працівників поліції і йдіть вирішувати питання з цими шахраями, тому що шахраї мають бути в будь-якому випадку покарані. Лише уявіть, в Україні щороку реєструють майже 2 мільйони втрачених паспортів. А скільки ще іменних посвідчень та документів забувають у транспорті чи крадуть, навіть уявити важко. Потім за цими документами злочинці провертають фінансові афери, беруть кредити, продають чужі квартири, відкривають нові підприємства, а інколи банально заробляють на нас гроші. Вітаю! В ефірі «Шахрайські схеми», проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. Недавно переїжджала з квартири на квартиру, збирала з собою всі речі, в тому числі і документи. Переезд был трудный, но после того, как переехала на другую квартиру, обнаружила, что документы, все свои документы потеряла. Мне друзья сказали, что есть возможность возобновить документы, нужно всего лишь подать объявление в газету. Я так и сделала. Вот спустя некоторое время раздался звонок. Мне позвонил мужчина и сказал, что он нашел мои документы и вернет их за вознаграждение. Мужчина сказал, что с меня будет 700 гривен, но он сказал, что у него был такой же случай, и его обманули, и попросил, чтобы я заранее скинул ему 200 гривен на счет. Я согласилась на радостях, но потом подруга меня отговорила, говорит, что это может быть развод. Она мне сказала, чтобы я у него переспросила номер своего паспорта, чтобы быть уверенной, что он не врет. Я так и сделала, перезвонила ему, ну и он бросил трубку. Ну, зазвичай, що скажу, що стосовно документів, то люди досить рідко звертаються, пишуть офіційні заяви, намагаються вирішити ситуацію якимось іншим чином. Але є такі факти, і причому тут теж дуже легко стати жертвою шахраїв, тому що людина, яка вам телефонує, це не означає, що у неї є ці документи. Швидше за все, це десь 99% зі 100, що у цієї людини немає документів. Ну, просто у нас як діють потерпілі? Вони через соціальні мережі звертаються, через знайомих, там оголошення вішають, що загубив документи, прохання радіо, повернути так, за винагороду. Для шахраїв це вже просто на рівному місці можливість заробити кошти, тому що вони телефонують і починають натякати, що я вам принесу. Ну, найкраще це перевірити таким чином. Будь ласка, скиньте мені там принаймні фото на телефон чи в соціальній мережі, я хочу переконатися, що це мої документи. Одразу видно шахраїв, тому що вони будь-яким чином там намагаються цього уникнути, пояснюють тільки при особистій зустрічі. Якщо ви вже бачите таку ситуацію, назначайте зустріч, беріть працівників поліції і йдіть вирішувати питання з цими шахраями, тому що шахраї мають бути в будь-якому випадку покарані. До речі, щоб не бути голослівними та особисто поспілкуватись із шахраями, ми дали оголошення про втрату закордонного паспорта. Зрозуміло, що насправді ми нічого не втрачали, та взагалі такого документу в природі не існує. Після того, як наше оголошення з'явилось на одному з популярних сайтів та друкованих ЗМІ, дзвоник не забарився. Алло? Алло, добрий день. Добрий. Так, це Людмила. Людмила, я дзвоню по об'явленню. Ви давали об'явлення про потерю загранпаспорта на Людмилу Долінську?
Так, давала оголошення. Ну, я можу вас обрадувати через два паспорт мою, вашу, вірніше, у мене. Могу вам його вернути. Угу, зрозуміло. А що я вам за це повинна? Що вознаграждення, думаю, договоримося з вами, десь гривень 500, якщо його встроїть. Ви могли би десь пересечити в центрі, не знаю, ви з Хмельницького? Так, я з міста. А, ну, могли би десь пересечити сьогодні, якщо ви не проти, я би вам його вернув. Ну, я тільки за, тому що я запланувала поїздку за кордон, і без такого документа мені нереально виїхати. Ну, от вам повезло, значить, дуже крупно. Я сподіваюся. Ну, давайте тоді договоримося, я не знаю, десь в часиках 5-6 вечора вас устроїть. Так, десь о пів на шосту, можна отак десь. Давайте, возле Детського міра, давайте тоді там. Там удобно буде, там. Ну там дуже людно. Як я вас хоча б впізнаю? Я вас наберу, у вас же номер є от мій, якщо що, я вас наберу. Добре. Все, тоді договорились. Добре, дякую. До побачення. Насправді ми здивувалися, що наш новий знайомий на цьому завершив свій дзвінок. У чому ж полягає шахрайство? Але знаючи, що на цьому зловмисник не зупиниться, ми стали очікувати далі. Буквально за півгодини наш знайомий зателефонував знову. Тут і стала зрозуміла вся шахрайська схема. Алло? Алло, Любіла? Я вам сьогодні дзвонив насчет паспорта утерянного. Помните мене? Так. Ну, я навіть не знаю вашого імені, тому... Ви хоча... Ну, це встреча, мабуть, вже така навіть не помилена. Така ситуація, взагалі, возникла. Понимаете, і мені срочно в командировку потрібно їхати. Ваш паспорт, я розумію, вам треба виїжджати, ви теж говорите. Давайте, може, таким образом поступим. Вам паспорт подвезет мій товариш. Товариш, угу. Ну, просто так, щоб було вже там... подведет товарищ, и хотелось бы, чтобы какой-то бы задаточек кинули небольшой, потому что для гарантии, чтобы было, сами понимаете, такая ситуация. Я номер карточки оставлю, вы мне скинули бы на нее там, ну не знаю, гривен 100 хотя бы, это символически. Ну давайте... Я номер карточки вам назову. Добре. Чекаю на смс-ку вашу. Дякую. В разі втрати громадянину безпосередньо треба звернутися до органу, який видав це посвідчення. Паралельно із заявою подати вдруковані засоби масової інформації повідомлення про недійсність такого посвідчення. Саме вдруковані? Саме вдруковані засоби інформації. Далі, якщо це було загублено паспорт громадянина України, в трьохденний термін з моменту виявлення або кражі, або втрати такого паспорту взагалі, необхідно звернутися в першу чергу до органів поліції для написання заяв. Із зареєстрованим, із таким талончиком про прийняття заяв з органів поліції, він повинен звернутися до органи міграційної служби для поновлення такого документу. Після того, як він звернувся, написав заяву, йому видається тимчасове посвідчення громадянина України, яке діє протягом місячного терміну. Також він обов'язково має звернутися в засоби, друковані засоби масової інформації про те, що паспорт громадянина України, номер, дата, серія така-то, виданий таким-то, вважати недійсним. Після чого в цей місячний термін, так скажемо так, паспортний стіл виготовляє паспорт і встановленим законом порядку вручає громадянину України. А чи існують якісь штрафні санкції? Якщо громадянин України з власної вини, із власної недбалості, і призвів до втрати паспорту, він сплачує штраф, який визначений кодексом, адміністративним кодексом України. Сьогодні доволі актуальне питання є втрата посвідчення учасника бойових дій. Що робити в такому випадку людини, якщо вона не може знайти цього посвідчення? Йому безпосередньо треба звернутися в органи, скажімо так, військкомату для поновлення даного посвідчення.
Також повідомити паралельно в засоби, друкованих засобів масової інформації про те, що посвідчення учасника бойових дій видане на ім'я такого-то, номер серія така-то, вважати недійсним. Ще один такий розповсюджений документ – це код платника податка. Якщо він втрачений, що робити? На сьогоднішній день органи фіскальної служби, вважаю, максимально спростили дану процедуру. Тому при втраті коду необхідно звернутися в органи фіскальної служби для подачі отримання. І фактично майже одразу громадянин приходить з паспортом, повідомляє про втрату і йому видається дублікат. Ще бувають, люди втрачають якісь документи на право власності. Наприклад, технічний паспорт на квартиру, будинок. Що тоді робити? При втраті, значить, документів на право власності безпосередньо треба звернутися в органи реєстраційної служби України за видачею дубліката. Якщо це було втрачено технічний паспорт, який видавався бюро технічної інвентаризації, то йому безпосередньо треба звернутися в органи БТІ, так скажемо, для поновлення такого технічного паспорту. Також буде вказано, що це дублікат, але він має однакову юридичну силу. А чи загалом доцільна така практика подавати оголошення в друковані засоби масової інформації, ну загалом ЗМІ, про те, що втрачені документи, прошу повернути їх за винагороду? Обов'язково громадянину давати необхідно в засоби масової інформації безпосередньо друковані. Чому пояснюю? В першу чергу це є підставою, підтверджую обставою для громадянина, що він звернувся що дійсно є такий факт втрати, це підтверджує обставину. І далі, щоб він безпосередньо звернувся в органи, де буде поновлювати, це я підтверджую обставину, що він дійсно звертався. Далі, якщо хтось невідомий знайшов якесь будь-яке посвідчення з фотокарткою, з персональними даними, не міг використати дане посвідчення в злочинних якихось схемах. Якщо він десь пред'явить офіційно, і при внесенні відомості в базу даних, база даних видає, що дане посвідчення є недійсним, тому що воно ліквідовано. А на сьогодні все. І пам'ятайте, шахраї поруч. Тема наступних програм. Я не можу отримати земельну ділянку. Ваші автомобільні номери у нас. Платіть гроші.